На Шумщині розпочали 20-ту теренову гру «Гурби Антонівці». Учасники влаштували показовий бій між куренями «Вовки та Леви». Їхнє завдання – зірвати пов'язки на руках у суперників. Киянка Ліза Савицька змагалася у команді «Вовків». Це був мій перший в житті бій. В принципі, мені сподобалось такий адреналінчик, одразу серце колотає. Ну, я думаю, що ми класно справились. Я навіть не думала, що можу покласти людину. Я поклала, але на мене накинулись вдвох і вже не вистачило сили. Але дуже прикольно. Я думаю, що мене цей досвід підготував до сутички вже в грі. Тарас Шевченко приїхав на гру із Закарпаття. Він заступник командира куреня «Левів». Минулої гри я брав участь як звичайний стрілець, тобто для мене здебільшого гра була це про виконування наказів. Зараз вже певний провід у організації потрібно перебирати через те, що більшість все-таки стали до сил оборони. Відповідно, зараз більшість обов'язків стоять на мені і розуміння гри, воно набудовується наново. Крім «Вовків» та «Левів» є ще третя команда – курінь диверсантів. Вони не змагаються за перемогу, але заважають іншим куреням, розповідає учасниця гри Тетяна Денькович. Що роблять диверсанти? Вони задають певного балансу в грі. Тобто десь вирівнюють, провокують курені на якісь активніші дії, на бої. Теренова гра «Гурби Антонівці» відбувається на площі 20 квадратних кілометрів, розповідає організатор Дмитро Однойко. Учасники бігають, проводять бої, розвідку, шукають прапори, шукають курені, ну, команди суперника, щоб нав'язати їм бій чи, ну, чи якусь хитрість проти них зробити. Гра першочергово мала присвяту як найбільшому бою УПА з НКВС, який проходив в цих місцях. І, тобто, ну, гра робилася як присвята, але зараз, ну, це також і присвята є українським воїнам, які боронять і боронили, і боронять Україну від російського вторгнення. Вперше гру «Гурби Антонівці» провели у 2003 році, розповів Дмитро Однойко. За його словами, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну теренову гру проводили щороку. «Гурби Антонівці» цього року присвятили 15 учасникам теренової гри, які загинули, захищаючи Україну. Зокрема, колишньому голові Тернопільського осередку молодіжного національного конгресу Василю Якову Капустинському. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.